Без втрат минула доба в зоні проведення АТО на сході України. Про це звітують у штабі. Стріляли по всій лінії зіткнення. Артилерія 152-го калібру гатила по Луганському, Новотошківському і Кримському. З мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики били по Невельському, Верхньотурецькому, Кам'янці, Опитному, Пісках, Троїцькому та Зайцевому. На Луганському напрямку б'є вогнем з ворожих гранатометів опинилися Катеринівка, Попасна, Жовтий, Новоолександрівка. У Новозванівці стріляли з БМП та БТРів, а по Луганському і Авдіївці – з танків. Тривожною обстановка залишається на східних підступах до Маріуполя, особливо у Лебединському і Широкіному. Там вчора пізно ввечері сили окупанта провели потужний мінометно-артилерійський обстріл. До цього протягом доби на цих рубежах бойовики застосовували стрілецьку зброю і епізодично міномети калібром 82 мм. Під час ворожих обстрілів тамтешніх українських позицій постраждали також і прилеглі села. Так, у приватному будинку в Талаківці вибуховою хвилею снаряда, що розірвався, було вибито шибки. Один із снарядів, випущених бойовиками, влучив в електропідстанцію, в результаті чого Талаківка і по сусідству з нею Гнутове і Сартана залишилися без світла. Без води через ворожі обстріли залишилися понад 5 тисяч жителів Луганщини. Напередодні ввечері знеструмленою виявилася Занівська насосна станція. Вона подавала воду на Тошківку і Тошківку-1. Нині ремонтники намагаються відновити електропостачання. І без світла внаслідок нічного обстрілу Гнутове, Талаківка і частина Сартани. Гатили по Талаківці бойовики почали о пів на 10 вечора. Всього випустили з десяток снарядів, три з них розірвалися на околиці сели, ще один влучив в електропідстанцію.